Вимушена переселенка із Мелітополя Тетяна Дудка проводить майстер-клас із розпису футболки. Так, розповідає, під час заходу ділиться досвідом відкриття власного бізнесу з іншими людьми, які переїхали до Хмельницького через війну. Переїхала до Хмельницького і почала займатися розписом піджаків, футболок, сумочок. Можливо, тут побачать мене інші переселенці. І вони побачать, що, в принципі, як би погано тобі не було, можна щось робити та бути корисним. До Всесвітнього дня біженців благодійний фонд «Рокада» організував захід у Хмельницькому біля кінотеатру імені Шевченка задля підтримки вимушених переселенців, розповідає регіональна координаторка фонду Тетяна Сич. Це день, коли ми згадуємо всіх осіб, які мають категорію біженців, шукачів притулку або вимушених переселенців. Що означає «згадуємо»? Ми піднімаємо питання цих людей, їхні проблеми, які є в усьому світі. Це і захист їхніх прав, і розміщення, і інтеграція. Організатори підготували 8 локацій, які символізують виклики, що з ними доводиться стикатися людям, які покинули рідну домівку через війну. Одна із локацій – станція «Зібрати у валізу все життя». На 15 мольбертах зобразили історії вимушених переселенців та біженців. На землі встановили валізи. Що у них, розповідає менеджерка фонду Анастасія Грига. У валізах, що поряд біля мольбертів, покладені ті три речі, які вони перші взяли з собою. Також кожен бажаючий, хто проходить повз цю виставку, може залишити у цій символічній скриньці цінностей ті три речі, які він завжди, які він би взяв з собою. До історій на мольбертах приглядається Олександр Доценко. Чоловік вимушено покинув рідний дім у Донецьку, до Хмельницького переїхав разом із дружиною. Олександр розповідає, донька його стала біженкою, виїхала за кордон. Здесь теж були тривоги, взриви. Таким образом, она роженица, поэтому нежелательно было для здоровья. Мы покинули свой родной, любимый город в связи с тем, что был тыск. Вот. І сложності в соціальному аспекті. Локації станції оформили у вигляді квесту для відвідувачів, каже Тетяна Сич. Серед них – місце для отримання правопросвітницької допомоги та ігрова зона з майстер-класами. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.